Українців серед постраждалих внаслідок теракту у французькому Страсбурзі немає. У вівторок ввечері чоловік відкрив стрілянину на центральній площі міста біля Різдвяного ярмарку. Загинули троє людей, 14 поранені. У Франції оголошено найвищий рівень терористичної загрози. Стрілка шукають і на території сусідньої Німеччини. Усі деталі знає Тетяна Логунова. Пізній вечір вівторка – один з найвідоміших і найкрасивіших різдвяних ярмарків Європи в оточенні озброєних до зубів поліцейських. Тут, на центральній площі Страсбурга, невідомий відкрив стрілянину по перехожих з автоматичної зброї. Я почув кілька пострілів і подумав, це або феєрверки, або хтось намагається пограбувати магазин. Потім побачив багато наляканих людей. Діти плакали. Всі говорили, що поруч стріляють, і я побіг ховатися в ресторан. Через півгодини влада Франції заявить, це теракт. Повідомить, терориста поранено, але йому вдалося втекти. На таксі, погрожуючи водієві. Особу нападника вже встановили. Це 29-річний місцевий житель з алжирським корінням. Шериф Шекат – добре відомий силовикам. Французькі спецслужби внесли його до списку осіб, які можуть загрожувати національній безпеці. З огляду на місце, де сталася атака, профіль нападника та свідчення очевидців, які чули його вигуки «Аллах Акбар», справу розслідуватиме антитерористичний відділ прокуратури Парижа. На рахунку терориста 27 притягнень до відповідальності за різні злочини. Кілька разів до тюремного ув'язнення, яке він відбував і у Франції, і в Німеччині. Більше того, за кілька годин до теракту силовики навідалися до шерифа Шеката додому, щоб заарештувати його за підозрою у збройному пограбуванні. У помешканні, повідомляють місцеві ЗМІ, знайшли гранати, а от самого господаря вдома не було. Чотирьох осіб з оточення нападника вже взяли під варту, його самого шукають по всій країні. Посилені перевірки і на кордоні з Німеччиною, особливо на мосту, який з'єднує французький Страсбург з німецьким Келем. Втім, за даними ЗМІ, стрілець уже переховується на території Німеччини. Нібито він перетнув кордон одразу після теракту автівкою разом зі своїм старшим братом. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».